Крошка сын пришел к отцу и спросил кроха, что такое хорошо, а что такое плохо. Дорослі відповіді на всім відоме питання «Що таке хорошо і що таке плохо?» дають ті, чия думка цікава мільйонам, що для нього добре і що погано. Чарівні ведучі програми «Лєні Штефан» розповів легенда українського року Олег Скрипка. 28 грудня о 20.05. Дивіться телевізійний проєкт «Що таке хорошо і що таке плохо?» з Леною Штефан на Максі ТВ.